Галина Могильницька Притча про страх. Міні поема. Це було так давно, що й забулося де, тільки казка й понині світами бреде, Про країну, де люди, стрічаючи день, Не співали веселих ранкових пісень. Не сміялись, не веселились, лиш молились, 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 всім Бовванам по черзі вклонялися, от лиш Богу молитись боялися. І щоб мертвих божків хвалить Вічний Піст у краю ввели. Ну а в піст, це і курка знає, Жоден дурень не заспіває. Ну, а в піст повелося спокону ані сміху, ні передзвону. Правду мовлено, а чи ні? Тільки кажуть, були пісні, в того люду колись веселі, сміхом повнилися оселі, і дзвіниця, що на горбі, ніби бабця стара в журбі, вежу луплену похилила, страшно мовить, колись дзвонила. Що стряслось в тій землі чудовій, казка, звісно, того не мовить. Тільки каже, що страх кошлатій оселився у кожній хаті і що люди з одного маху опинились в лабетах жаху, разом вмовкли, мов оніміли, а діток, що співать хотіли, по невіданню молодому Заганяли мерщій додому. І під сиву сльоту осінню научали страху й терпіння. Кажуть, так там немило стало, що вже й сонце той край минало, і зробилася вічна ніч. Та розказують дивну річ: ніби був там дзвонар причинний, що по жебрах ходив, одначе, кажуть, очі мав сині сині. І співочу, веселу вдачу, що одроду не знала ляку. І, порушивши заборони темну ніч, що від страху вклякла, дід збудив малиновим дзвоном Для поснулих, німих людей кликав дзвонами ясний день. Тільки дідо того не відав, що пітьма виробляє з людом. Вбили добрі люди діда. Наче ворог він був їм лютий, та коли дзвонаря в землицю заривали в рові під липою, Стрепенулась стара дзвіниця, і забила, як на великдень, і котився той дзвін повсюди, нісся в небо, кидався в ноги, І вжахнулись дзвіниці люди, Що забули давно про Бога. Хмиз, як таті, в пітьмі носили, лист посохлий і свіжу глицю з чотирьох кутків запалили самодзвонну струнку дзвіницю. Та вона й у вогні дзвонила, а як впала до ніг людей, то зметнула Дими як крила в небо, кличучи новий день. І раптом сонце. Мов у десятки, сурем в небі сурмить повідні, І зросли в тім краю нащадки, до батьків своїх неподібні, жить по-новому розпочали, всіх бовванів зреклися спільно, навіть склали універсала, щоб пісні залунали вільно, щоб поснулі серця будили, Залітаючи з хати в хату. Та самі. Заспівать не вміли, От хоч плач, не могли співати, Розучилися небораки, Знать мовчання дається в знаки. І прийшов один чоловік, що прожив неледачий вік, що насидівся у темниці, Знав бувальщини й неболиці, Тож і казку оцю спочатку Оповів безголосим нащадкам І додав. А щоб співу навчиться, треба звести нову дзвіницю, самодзвонну, як та колишня, що від неї лиш попилище вам лишили батьки лякливі. Як зведете, тоді щасливі й голосисті, як птахи в гаї, зразу станете. Заспіваєм, загукали нащадки радо і заходились скликать громаду. І зібрався з усіх усюд майстровий неледачий люд, хто з рубанками, хто з сокирами, а хто просто з руками вмілими до роботи притьмом взялися, вже й стіни увись звелися, І крокви в небо знялись, мов птиці. Вже б, здавалося, будь дзвіниці, вже б, здавалось, покрівлю крити, вже б, здавалося, дзвони лити, та на лихо в тім краю гожім мудреці обрелись захожі. Мудрість злидням сестра одроду? Ці ж убогі були на подив, бо в обдертих рясах Чисті господи торботряси. Чи то мудрості лишок мали, чи на ноги в путі пристали, а чи просто були голодні. Не дізнатися тім сьогодні. Та відомо, що, зупинившись, на красу землі задивившись, заходились тутейших вчити, як на білому світі жити. І відомо, що звідусюди їсти, й пити несли їм люди, та стяглися на одежину, там штанята чи й сірячину, а Охрімова одиначка. Розстаралась і навзувачку. І відомо від слова в слово, що найстарший мудрець промовив, оглядівши громаду строго. Много гордості горя много, много хощеш і мієш мало. Є у вас паляниці й сало, є вареники із шкварками, борщ іміється з галушками. Ви ж бануєте за піснями та марнуєте працю всує, наче пісня людей годує. Казка мовить, що тії речі жоден з гурту не заперечив. Тільки Галька, дурноголова, здобулася таки на слово І сказала на що й жити, як не співати, бо хоч пісня, воно й не їдло. Та без неї життя обридло, а як ти до пісень байдужий, значить, мудрий ти, та не дуже. Гальці писка мерщій заткали, щоб не було така зухвала, а самі, розпустивши вуха, мудреців узялися слухать. Бо ж, хоч в тім, хоч у нашім краю не щодня мудреці гуляють. Далі рік о той, що з рудою, як у цапа, був бородою. Змисліть, каже, чи то не диво, щоб без кореня щось вродило? Є народи талановиті, і співочі, і знамениті, але в них той талант одвічний, так би мовити, історичний, а у вашинського народу. Неспівочий був корінь зроду. Мудро сказано, мовив третій. Ви ж не знамо, з якої речі занедбали худобу й птицю і взялись будувати дзвіницю, щоб вона вас очила співу. Та не просто ж дзвіницю, диво, самодзвонну, як та колишня, що від неї лиш попелище нам залишилося у спадок. Загуділа людська громада. Аж зітхнув ото з бородою. Що ти зробиш із темнотою? Все це вигадки несусвітні. Див нема й не було у світі. Непреложно й цілком толково, це доведено науково. Науково? злякались люди. «Себто значить, нема й не буде? І зітхнула котрась із краю. Як же жить, коли див немає. І промовив хтось всередині Зле без див на землі людині. Та наука сурйозне діло. Знать прийдеться нам жить без дива. Тільки Галька, дурна, як ступа, на рудого очиська лупить і питає личина вража. Довели науково, кажеш. А наука твоя від кого? От диявола чи від бога? Те питання її зухвали, мудреці проігнорували, губи рурочкою надули, Із сідниць порохи обдули, У взувачку встромили ноги і подались чимдуж до дороги, ще й приказували при цьому. Це народ якийсь несвідомий і до мудрості недозрілий. Люд презирливо огляділи і додали вже зовсім гнівливо. Ще вам вилізе боком диво. Люди того, либонь, не чули, Гальку все ж зазвичай лайнули за її екстремістські жарти і одіслали пшеницю жати, бо пшениця якраз доспіла. А самі узялись до діла. Знову дружно впряглись в роботу. Везли кедри тесати гонту, щоб до осені дах накрити, яйця зносили в цемент бити, а баби намісили глини і взялись шпарувати стіни. Дід ж і діди безсилі, воду в глечиках їм носили, бо ж їм працювати охота, І здавалося, що пригода з мудрецями давно забута. Тільки сумніви, мов отрута, час від часу в серцях бродили, і заснулі страхи будили. І єдиножди невсипущий страх очиська свої розплющив, І гукнув хтось із люду Пробі, хто з нас чув, щоб самі по собі без втручання людської сили Десь дзвіниці у дзвони били! Отоді озвавсь кучерявий дядько зимний. Ото лукавий чоловічок усіх підбурив. Але хто він? Та ж просто дурень. Або, може, й агент ворожий. Щось на те воно дуже схоже, бо за казочку про дзвіницю чесний люд не йде в темницю. А за ним обізвався справа Череватенький пан Гаркавий. Я не проти, хоча, звісно, маю мислі на щот яєчні, бо якби не цемент це й вражий, скільки б можна яєць насмажить. І гукнув Ванько сухоребрух. Доки диво підем по жебрах, а чи хто наперед вгадає, що з дивами на нас чекає? І баби зголосились ревне. Диво, діло таки непевне. І докинув Петро Симуха, мудреців, що в два вуха слухав. Диво, учили нас мудрі люди, не бувало, нема й не буде, бо наука прехитра штука, відмінила дива наука, а творить самотужки диво небезпечно і некрасиво. Некрасиво баби зітхнули. Небезпечно дядьки ревнули. Тільки галька несамовита, сто разів за запащеку бита, знов аж плаче, не вірте, люди. Буде спів, як дзвіниця буде. Та ніхто більш не прагне пісні, бо пісні і страх несумісні, І ніхто більше див не хоче, бо у страху великі очі. І зі страхом у парі диво, за роду віку ще не ходило, а невивершена дзвіниця, як підбита в польоті, птиця, в небо рвалась самотньо й тужно. Та була вона осоружна тому люду, що страху ради, Власну долю з я зрадив на половині дивна казка ця старовинна, і почалось усе спочатку, як розказано по порядку. Та, подейкують, що невдовзі зник народ той зі світу зовсім. Може, вимер, чи перевівся, а чи, може, переродився, просто щез: лиш казки на спогад. Залишились від люду того, що душею колись зубожів. Упаси нас від того, Боже.